Вітаю! З вами Тетяна Захарчук. В ефірі програма «Арт-центр» – програма про мистецтво, творчих людей і незвичайні захоплення. Сьогодні в програмі «Голосу Хмельницького забракло голосів». Чого сльози в очах? Подорож у часі разом із Олександром Чорновим. Поли мили у гастрономчику гербом Йосипа Ралі. На дитячий погляд на війну. За те, що проявив відвагу, я дякую багато раз. Твоя мрія не дурниця, слідуй за нею, а доля тобі посміхнеться. Хмельничанка Тетяна Козюк вибула з проєкту «Голос країни». Проте вона переконана, попереду ще багато перемог. Дякую, ти прекрасний приклад для багатьох панянок України. Тетяна! Для мене це унікальна можливість вийти на велику сцену. У нього своя історія. І я просто постараюся підхопити це і розповісти хочу свою. Разве он, когда придет пора? Чого сльози в очах? Зараз дуже сильні зміни в житті. Вітер перемін. Я розлучена. Так. А, зустрічалася з хлопцем вже 3 роки. І буквально декілька днів назад ми розійшлися. Багато в моєму житті було зрад. Мені хочеться вилікувати своє розбите серце і своїм прикладом показати, що можна робити зміну в своєму житті. Но є на світі вітер перемін. Он прилетить, враг на вітра і змін. Развеет он, когда придет пора ветра разлук, обид ветра. Сотни лет и день и ночь вращается карусель земля. Сотни Час обирати. Завжди говорю про те, що цей конкурс – конкурс для тих, в кого нерви не здають. Добре співаєш – круто, але якщо ти можеш впанувати себе – це дуже важливо. Тож, поки що, Танюша не змогла себе впанувати. Іде далі, Антон. Вітер перемін обов'язково прийде в кожне життя. Для когось старий не потріб, а для нього – можливість подорожувати у минуле. Краєзнавець Олександр Чернов охоче демонструє свою колекцію антикваріату. Ми зараз знаходимося в музеї бібліотеки Григорія Савіча Сковородини. Тут весь час діють дуже різні цікаві виставки. На даний час виставка називається «Емоції». Трошки примітивно – котики, собачки, кури. Але зараз у нас час дуже багато стільки різних неприємностей, що хотілося б трошки як-то простіше
віднестися і якби простіше поговорити. В цій вітрині пасхальні свята, ну, така скромна виставочка пасхальних яєць. Можемо подивитися чудові роботи, уранове скло, розпис. Солі урана додають. Бачите, воно світло, воно дає яку глибину, кольор. Я не знаю, може годиною дивитися. Це дядьківські хрустальні. Ну, в дядьків і всі майстри були з України, з ГУД. Наш козин свято поздравляє листівками Євген Іванович Безніска, народний художник України, львівський, цікавий дуже художник, і нам приємно нашому музею, що весь час на кожне свято рукою Євгена Івановича підписані листівки. Молітись Богові одному, молітись правді на землі, а більше на землі нікому не поклоніться. Тарас Григорійович Шевченко. Христос народився, це Різдвяне. Це флакончик, вазелінове скло, дуже, дуже унікальне скло Франції, 1910 рік. Рене Лалік. Ну, флакон, я його зрізав і зробив лампадку. І залив масло спеціальне, але дуже унікальне скло. Заодне воно собі горить, а люди дивляться, які були варіанти скла. Ну, це вазелінове, ви його не знайдете просто так. Це дуже унікальне скло. Книжки Євангелія, щоб ми задумались, це як символ. В нашій колекції музею є перші почаївські книжки. Є. Євангелія – це символ. Щоб люди думали, воно трошки воно вже в стані такому. В 93-му році мораль так впала, що ті книжки, які я збирав, наприклад, працюючи в краєзнавчому музеї, ми просили по заводах гроші, щоб хоч якусь копійку знайти. За копійки валялися на дорозі. По 40 гривнів я покупав книжки. Так мораль впала. Дуже велику партію віддав в Києво-Печерську лавру. О, і трошки тут оставив по Почаєву. А фарфор, бронза, є примітивний з ракушок, є доволі цікаві роботи в бронзі. Чудові роботи, книжки цікаві, дуже старовинні. Енциклопедія, охота. Ну, емоції. Це Неаполь, о, фарфор, ну, бродяга собачка. Коло мусорки разом судьба звела. Бронза, кінець 19 століття. Ну, думаю, робота П'єр Жан-Мена, трошки вона була відбита від постамента. Ну, робота гарна дуже. От цікавий гобеленчик. Дата на ньому такий надпис. 1816 рік, декабрь 25-го дня, лягава і собака. АА-2. Що це значить? Після наполеонівських війн в 1816 році вивели породу лягава. Всі мисливські пси, вони перед дичю ставали на задні лапки. Ця лягала перед дичю. Її ціна була на період 1916-го, ну, вони були її єдиниці. Я думаю, що це Потоцького графа. У нього були мисливські угіддя. І він міг, як дуже освічена людина, відсвяткувати день народження. Більш ніхто не міг. Тому що Олександр АА-2, Олександр ІІ, перший привіз цю лягаву в Росію. Ціна її була баснословна. Дуже великі гроші. Ціна імені. І от треба ж які були мозги мати, щоб відсвяткувати день народження цієї собаки. А знайшли ми його в Кам'янці, яблука накривали ним. Ми віддали якусь іншу там тряпку. Трапченко, а це забрав. І до речі, до цього теж от поли мили в гастрономчику гербом Йосипа Ралє. Теж цілий скандар швабри, як відривали. Виганяли нас як ненормальних. Герб Йосипа Ралє. Так що по Кам'янцю можна трошки знайти щось цікавого. Ну, тут собачки гарні дуже роботи. От якийсь поляк, хлопчик, така модернова, тисячу, датована 923 рік. Вона датована, ну це модерн так називаємо, бачите. Враження від собачки, не від того, як виписана картина, а враження від самого сюжету. Вона така модернова, так же як і ті коти. Дуже цікава робота австрійського митця. Приходять діти, дорослі, всім
Котики, собачки, це дуже цікаво. Ці гравюри були випущені, альбом цілий, 1870 році краковськими граверами в день святкування 200-річчя визволення Вени від турків. Ян Собеський. Ян Собеський, він до України ближче подоляне, там ціла історія, це окрема тема по полякам, це можна пройти. І от пан Холоп Юда. У мене стала якби візиткою музею мого ця гравюра. Проскурів. 65% євреїв, 25% поляків, вон статистика по Подільській губернії мене лежить. Остальне українці, пару чиновників, поліція, судді, росіяни. Тому росіяни ми як чиновників трошки відкидуємо. Це не то, що. Як такої культури тут не було. Було три культури. Трониш поляка, обідеш єврея, українця. Трониш українця, обідеш єврея, поляка. Трониш єврея, обідеш. Розумієте? Я рахую, що ці теми треба відкинути. Це єдина культура. Ми так зв'язані, що розв'язати цей клубочок вже не зможе ніхто. Інші цікавинки з колекції Олександра Чернова дивіться в арт-центрі за тиждень. Соцреалізм – не вирок. У Хмельницькому обласному художньому музеї діє постійна експозиція «Українське мистецтво другої половини ХХ століття. Художні паралелі». У цьому залі нашого музею представлена експозиція художників, відомих, заслужених, які працювали в другій половині ХХ століття і які відносяться до реалістичного напрямку у мистецтві. У той час панував соцреалізм як в українському мистецтві, так і на території всього колишнього Радянського Союзу. І художникам було бажано працювати на такі мотиви, як революційні, військові. Вони, не йдучи на якісь конфронтації із тими приписами офіційними, вони намагалися якимось чином все ж таки розвинути свою творчу особистість і втікали на таку територію свободи, якою були такі жанри, як пейзаж, натюрморт або портрет навіть. І ось якраз в цьому залі представлені твори ліричного напрямку. Тут представлені роботи таких відомих художників, як Сергій Шишко, як Сергій Григорієв, Костянтин Ломикін, наприклад, роботи Мартем'яна Казарбіна. В експозиції привертає увагу натюрморт Анатолія Пономаренка, який називається «Айва». І ви можете побачити, що саме привертає в цій роботі увагу – це колорит. Художник зображує на такому вишитому, очевидно, рушнику або тканому рушнику жовті плоди. То такий жовто-блакитний колорит, можливо, був не випадковим. І, скоріш за все, ця картина не потрапила на офіційні виставки, на республіканські чи всесоюзні. Але художник таким чином виявив свою громадську позицію, хоча й нейтрально,
не агресивно, не вступаючи в якусь конфронтацію, але ж таки він її проявив. В експозиції представлена також робота Сергія Григорєва. Це портрет двох хлопчиків, меншого і старшого. От, дуже цікаві образи. Але що цікаве пов'язане з цим художником, що його роботи були як на офіційних виставках, він був визнаним художником, це народний художник СРСР. Його роботи були як на офіційних виставках, так і, як виявилось пізніше, були у спецфонді. Тобто були роботи, які були заборонені, вони збиралися у Національному художньому музеї, колишньому музеї Леніна, і вони повинні були бути знищені. І в цьому є парадокс, що художники були поставлені в рамки, вони повинні були працювати в реалістичному напрямку, але все ж таки інколи художники відходили від цього і починали працювати так, як їм подобалось. Починали застосовувати якісь прийоми, методи, які вже давно були розвинуті на Заході. Вони їх використовували, і таким чином створювався певний симбіоз реалістичного напрямку з іншими напрямками, наприклад, імпресіоністичними прийомами чи постімпресіоністичними прийомами. Отже, можемо на сьогодні бачити такий от феномен в українському мистецтві другої половини ХХ століття. Герої не вмирають. Вони живуть у наших серцях і думках. Стають героями книг, фільмів і навіть дитячих мультиків. Як ти допоміг? Якби не ти, то ми б степами бродили в пошуках їди. А ти нас захищав, не шкодував нічого. І я тепер ось тут пишу тобі листи. У нас в творчій майстерні створилось таке невеличке диво, бо по-іншому це не назвеш. Розпочалося все з того прапору, що знаходиться ось тут на нашій стінці. Дітки, бачите, зараз події такі сталися в Україні, що дітки рішили сходити до наших воїнів, які потрапили в наш госпіталь в Хмельницькому. Але з пустими руками туди йти вроді незручно. Вони намалювали дуже цікаву, гарну картину. Зробили такий подарунок, їм підписали прапора в подяку воїни і лікарі. А потім ми давно вже розуміли про те, щоб створювати щось цікаве, крім того, що в нас діти малюють, ліплять. Ми вирішили зробити таку анімацію. І ось один із хлопчиків з нашої творчої майстерні написав вірш.
присвяту воїнам АТО після подій, які відбулися, що вони сходили, потрапили у госпіталь. І з того розпочалася творча діяльність, саме створення мультика. Я дякую народу, брат. Я дякую героям. Я дякую народу, брати, дякую. Дякую народу, брати, дякую герою наш. За те, що проявив відвагу, я дякую багато раз. На цьому наша програма завершена. З вами була Тетяна Захарчук. Побачимося за тиждень.